Господь з вами, і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Іоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус явив себе знову учням біля Теверяцького моря, а явив так, були разом Симон Петро і Тома, прозваний близнюком, і Натанаїл, який був з кани Галилейської, і сини Заведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро, іду рибу ловити, говорять йому ідемо і ми з тобою. Вони вийшли і сіли в човен та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус, діти, чи є у вас щось з риби поїсти, відповіли Йому немає. Він же сказав їм закиньте невода, праворуч, човна і знайдете. Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові це ж Господь. Та... Тож Симон Петро, почувши, що це Господь накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар лежить, а на ньому риба й хліб. Ісус каже їм Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили. Тож Симон Петро піднявся і витяг на землю невода, повного великих риб сто п'ятдесят. І хоч стільки було, навіть не порвався. Каже їм Ісус: Ідіть, снідайте, і ніхто з учнів не наважився запитати Його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Це дуже гарний е, фрагмент Євангелії від святого Йоанна, який нам допомагає відчувати, підтримувати е, великодню радість. Хоча це не так важко, тому що ось за е, буде також православні наші брати будуть святкувати Пасху. Ось і ми знову це відчуємо, це свято з новими емоціями. Ось, Але так наша церква е, запланувала читання, що саме це, це ми, ми чуємо сьогодні. І воно дійсно е, дійсно дуже багате читання, тому що е, священники, коментуючи його сьогодні, будуть звертати увагу на багато на багато дуже гарних речей. Ну, Для прикладу. Той учень, якого Ісус любив, каже е, Петрові, це ж Господь. Ось, бачите, той, ть, апостол Йоан, е, якби показує, е, згадуючи апостол Йоанн, згадуючи про себе, так, е, згадує, що він е, впізнав Господа. Ось, і це, це гарно, тому що той, котрий любив любов'ю. Той, котрий любить, буде одним з першим, котрий розпізнає Господа і Його справи в усьому, що нас, що нас оточує. Також символічна кількість риб, для прикладу, теж гарна тема для проповіді. Ось, тому що на той час кажуть ті, хто пояснюють Біблію, що це число 153 означало кількість тих народів згідно. згідно Ті інформації, яку, яку мали тобто, всі народи світу, так, які, які прийняли Господа. Е, хтось інший каже, пояснює: я не перевіряв, що правда, якщо записати е, цю кількість єврейськими літерами, ну, ось то е, дослівно вийде церква любові теж гарне пояснення. Я натомість е, вашу е, свою увагу хочу е, зосередити е, на тому, Ну, на, дуже, на досить простому реченні, але теж має е, свій сенс і свій, свій символізм. Е, а як настав ранок, став Ісус на березі. Е, колись дуже давно е, папа Григорій Великий е, коли пояснював цей фрагмент Євангелії, е, то звернув увагу саме на це речення. Е, він запитався, запитався присутніх чи самого себе, чому Ісус, який міг ходити по воді, стояв на березі і зовсім не йшов, не йшов по воді, а просто стояв на березі. Так? І Він, відповідаючи на це запитання, пояснюючи, сказав, сказав це так, тому що ми з вами знаходимося. На цьому озері, на озері, яке іноді є спокійним, а іноді ті, хто там знаходяться, так як рибалки, апостоли змушені переживати різні бурі, і це озеро, воно символізує наше життя, дочасне життя зі своїми радощами і смутками, зі своїми гарними і поганими речами. Так? Ось на тому місці Господь, який, який не стоїть на воді, стоїть на березі, і берег е, означає вже потойбічне життя, е, означає вічність, означає то місце, е, куди ми з вами усі прямуємо, плавучи в е, човні е, церкви, так, по життєвих хвилях. Ось і Господь просто показує нам, показує нам напрямок, е, допомагає нам дістатися до цього берега, дістатися, дістатися до нього. Ось, просімо сьогодні Господа, щоб допоміг нам, допоміг нам не потонути цих, на цих життєвих хвилях, коли вони підносяться. Ось просімо його, щоб заспокоював ці життєві хвилі, як в нашому житті, так і в нашій країні. Просімо його про е, так е, бажану перемогу для нас і так бажаний мир, але не тільки для нас, але у всьому світі, пам'ятаючи і розуміючи зараз, яким жахіттям є війна, яка триває не тільки у нас, але також в багатьох інших країнах.